22 грудня на календарі підбиваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться традиційно в анонсі. З дефіцитним бюджетом – сесія Волобецької райради. Резонансна справа – судове рішення. З новим тротуаром – очікувані зміни. Радість дітям – подарунки для малечі. Ялинка в горщику – акція від лісівників. Санта-Клауси на велосипедах – передноворічна акція. Чергові втрати на Сході. За минулу добу бойовики 16 разів порушили режим перемир'я. Один боєць Збройних сил України загинув, ще двоє травмовані. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Російсько-окупаційні війська продовжували грубо порушувати режим тиші. Агресор і надалі застосовує зброю, яка заборонена мінськими домовленостями. Зокрема, танки та важкі міномети, йдеться у заяві. На Луганському напрямку в другій половині доби у бік наших захисників біля Кримського стріляв ворожий снайпер. Близько опівночі довкола цього населеного пункту бойовики відкривали вогонь з мінометів різних калібрів. Станом на 22 грудня у Закарпатській області після повені залишаються підтопленими близько 100 домогосподарств та 200 гектарів сільгоспугідь. Нагадаю, всього було підтоплено понад 1000 дворів та 2,5 тисячі гектарів земель. Про це повідомили у ДСНС у Закарпатській області. На Закарпатті надійшла додаткова медична субвенція для виплати зарплати працівникам медичної галузі. Про це повідомили в ОДА. До кінця дня гроші будуть направлені в райони. Найближчими днями в область надійде останній транш стабілізаційної дотації для виплати зарплат бюджетникам, переважно працівникам дитсадків та технічному персоналу шкіл. Усі кошти будуть виплачені ще до Нового року. З дефіцитом у 28 мільйонів. Таким буде бюджет Воловеччини на наступний рік. Основний фінансовий документ затвердили на сесійному засіданні районні депутати. Втім, тут розраховують у 2018-му на субвенції, дотації та кошти від ДФРР на фінансування різноманітних проєктів. Більше про прийняті рішення дивіться далі. Якщо минулого року бюджет прийняли з дефіцитом у 34 мільйони гривень, то цього року району на всі потреби не вистачатиме 28 мільйонів. Всі кошти, які заробляли в районному бюджеті, ми спрямовували тільки на заробітну плату. Ми врізали практично всі видатки. Ми цього року не здійснювали капітальні видатки, поточні видатки. Все йшло на заробітну плату. Ми наскільки урізали всі витрати, ми дуже довго працювали над бюджетом. Ми практично 2 тижні щоденно. По кожній галузі, по кожному коду ми аналізували всі видатки. Ситуація з заробітними платами кращої не буде. Так само виникатимуть проблеми з фінансуванням тих працівників бюджетних установ. Технічні працівники, вони фінансуються із додаткової дотації. І цих коштів хватає тільки на півроку. Погано то, що на ці півроку навіть нам не ставлять на перші 6 місяців, а вони розділяють, розбивають, так само, як і медичні, зараз кажу, на всі 12 місяців. Тому вже будемо мати проблему з виплатою заробітної плати техам уже в січні місяці. І ми потім січень другу половину закриваємо лютим, потім вже далі наростає ком заборгованість. Потім пересув асигнувань просимо і так далі, і так далі. Садочком ми цього року всіх пустили на однаково на 7,5 місяця, і садочком також вистачає на 7,5 місяця. Далі нема. Як доживемо до 7,5 місяця, потім, якщо будуть багаті наші сільські ради, будемо просити, щоб нам може допомогли, якщо область буде мати щось, якийсь фінансовий ресурс. У 2018-му розраховують на різноманітні субвенції та дотації. В районі сподіваються, завдяки цим додатковим коштам проблему вирішити вдасться. Будемо думати, що буде надійде і стабілізаційна дотація, будемо надіятися, що в повному обсязі хоча б потім пізніше, десь хоча б через 8 на 9 місяць буде йти і медична субвенція, освітянська. Будуть, я думаю, і область нас не лишить. Планують у наступному році і на те, що вдасться залучити кошти з Державного фонду регіонального розвитку. Вже є 2 перехідні об'єкти, які у 2018-му планують реалізувати. Перехідні об'єкти перейшли, це 2 дороги, які сполучують 2 села. Кливе-Скотарське і Верхні Ворота Лози. Ми виготовляли ще прошлий рік документацію, ми з районного бюджету їм виділяли кошти на виготовлення документації. Тоді ми їм з районного бюджету вже додавали на 10% на співфінансування, тому що власних коштів вони не мали. Але для нас наскільки це була нагальна потреба в цих дорогах, що ми пішли на цей крок, тому що держава нам дала 2 мільйони, а ми
дали тільки 10%, 200 тисяч, розумієте? Тому для нас це дуже зручно, для нас це дуже вигідно. Увагу планують приділити і тим об'єктам, де роботи виконані наполовину. Наступний рік, коли будуть робитися оці об'єкти по ДФРР, звернути увагу на ті об'єкти, які стоять у нас незавершені. Тобто один рік виділялися гроші, щось одна частина зробилася, так само були якісь недороблені проекти або ще щось. А потім воно зупинилося. Наприклад, маємо приклад в верхніх воротах школи. Тобто ми зробили котельню, вона буде неефективна, поки там не поміняються вікна, не утеплиться фасад. Якщо не буде змін щодо використання педагогічної субвенції, бо міністр Гриневич в приїзді в Закарпатську область сказала, що буде розглядатися питання про перерозподіл цих коштів на виплату техпрацівникам, то у нас залишається з цього року залишаються кошти на педагогічні субвенції. Значить, вони йдуть переходячі. І ми маємо право їх використовувати на капітальні видатки. Що треба об'єкти, які не завершені, однозначно їх завершити. На засіданні виділили по 5 тисяч гривень компенсації для родин, які постраждали від сувів. А також 100 тисяч гривень на будівництво тимчасової переправи у селі Котельниця. Там паводкова хвиля зруйнувала єдиний транспортний міст. От ми з резервного фонду дали 100 тисяч. Це на тимчасове облаштування переходу через річку Латериця, бо це ж фактично річка Латериця, але міст на утриманні облавтодору. Проінформували і про виділення земельних ділянок учасникам АТО. Після того, як всі питання порядку денного були вичерпані, депутати вирішили, що зустрінуться цього року ще раз на позачерговому засіданні. Де залишилися десь на енергоносії, де ще залишилися на харчування, де залишилися різні такі видатки, провести сесію і ті всі кошти, які є, щось маємо перевиконання і спільними такими зусиллями виплатити до кінця року нашим працівникам. А це в основному, в першу чергу, це дитячі садочки, це техпрацівники. І раз їм буде свого роду такий аванс минулого року. Встановлення індивідуальних лічильників не вирішить проблему високих тарифів на комуналку. На цьому наголосив лідер радикальної партії Олег Ляшко. Політик пропонує низку кроків для зменшення вартості компослуг, зокрема масштабну енергомодернізацію, подолання корупції на енергоринку та збільшення видобутку власного газу. Команда радикальної партії вимагає від влади перегляду і встановлення об'єктивної ціни на газ для українців, а не грабіжницької, коли прив'язують власний газ до імпортного паритету, наголосив Ляшко. Лідер радикальної партії підкреслив, що енергомодернізація та збільшення видобутку власного газу – шлях до енергетичної незалежності країни. У бюджеті на наступний рік заплановано 70 мільярдів гривень на субсидії, лише мільярд на енергомодернізацію. Людям кажуть, ідіть у банки та беріть кредити на заміну дверей та вікон, але це має робитися виключно за рахунок державного бюджету, наголосив народний депутат. Окрім того, Олег Ляшко закликає владу припинити корупцію на енергоринку. НКРЕКП знову намагається встановити абонплату за лічильники, щоб кожна українська сім'я сплачувала додатково по 300-400 гривень. Ми проти того, щоб українців грабували та при цьому збагачували олігархів, підсумував Олег Ляшко. У рамках децентралізації системи Держархбудконтролю нові містобудівні повноваження отримала Вільховецька об'єднана територіальна громада Закарпатської області. Це другий населений пункт регіону, що самостійно контролюватиме будівництво на власній території. Місцева інспекція у селі Вільхівці здійснюватиме архітектурно-будівельний контроль щодо об'єктів незначного класу відповідальності, а це переважна більшість будівництва на території ОТГ. Зокрема, новоутворений орган реєструватиме документи на початок будівельних робіт, перевірятиме будмайданчики та прийматиме об'єкти в експлуатацію. Станом на сьогодні повноваження Держархбудконтролю отримали 89 населених пунктів, серед них 21 обласне місто. Депутати Закарпатської облради просять виділити з держбюджету кошти на фінансування операцій із вживлення систем імплантаційного слухопротезування дітям з вадами слуху. Обласні обранці прийняли звернення щодо виконання програм централізованого забезпечення кохлеарними імплантами, адресоване Міністерству охорони здоров'я України. У документі наголошується на тому, що за рахунок коштів державного бюджету у поточному році в області слухопротезовано лише одну дитину, у 2016-му – жодної. На сьогодні у черзі для проведення кохлеарної імплантації перебуває 21 дитина з Закарпаття.
Також звернення йдеться. Своєчасне проведення операції з живлення систем кохлеарної імплантації дозволяє розвинути у дитини слух до рівня її однолітків, що дає можливість у подальшому відвідувати дитячий садок, навчатися у звичайній школі, отримувати вищу освіту та професійну. З 5 000 зареєстрованих безробітних на Закарпатті 66% – жінки. Про це повідомили у Головному управлінні статистики в Закарпатській області. Кількість зареєстрованих безробітних на кінець листопада 2017-го становила 5 тисяч осіб. Допомогу з безробіття отримували 81% осіб, які мали статус безробітного. На кінець листопада за професійними групами найбільший попит на робочу силу спостерігався на кваліфікованих робітників з інструментом, робітників з обслуговування, експлуатації та контролювання за роботою технологічного устаткування, складання устаткування та машин працівників сфери торгівлі та послуг, а найменший на технічних службовців та кваліфікованих робітників сільського лісового господарства, риборозведення та рибальства. Конституційний суд скасував закон, що дозволяв виключати кандидатів у депутати парламенту з виборчого списку вже після виборів. Таке рішення суд прийняв на засіданні 21 грудня, повідомляє прес-служба відомства. Також у суді заявили, що положення закону порушують право громадян України вільно обирати і бути обраними до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Як відомо, 27 лютого 2016 року набрав чинності закон, згідно з яким дозволяється виключати кандидатів у депутати парламенту з виборчого списку партії після виборів. Рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради про затвердження акта про визначення збитків власнику землі оскаржили у суді. Щоправда, перше засідання за відсутності однієї з сторін перенесли, а от друге відбулося сьогодні. Щоправда, з півторагодинною затримкою. Про прийняте рішення дивіться у сюжеті. У жовтні 2017 року виконавчий комітет Мукачівської міської ради прийняв рішення, згідно якого було затверджено збитки за начебто незаконне користування земельною ділянкою за попередні роки і зобов'язано одне із товариств міста сплатити їх. Товариство подало позов до Мукачівського міськрайонного суду про визнання протиправним та скасування цього рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради. І вже на початку листопада було відкрито провадження з цього приводу. Після відкриття провадження у суді міська сесія вирішує скасувати рішення виконавчого комітету. Ще тоді під час сесії один з депутатів запитав керівників міста, чи не перебуває справа у суді. Попри те, що тривав судовий позов, керівництво міста відповіло, позовів нема. Було оприлюднено на сайті технічні певні описки. Але це питання до більшого адміністратора сайту, я вшов відносно. Тому що сайт – це вся кусить інформація у вигляді певних програм, шаблонів. І тут уже ми трошки не додали. 22 грудня відбулось судове засідання. Півтори години очікування судді, який був на колегії. І от засідання суду у адміністративній справі скасування рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради розпочалося. Після процедури представник позивача озвучив клопотання. Документ про скасування рішення виконкому Мукачівської міськради долучили до справи. Ми вважаємо теж за необхідне закрити провадження у справі на підставі пункту частини першої статті 238. Клопотання заперечено, укласено на судові витрати. Суддя вийшов до дорадчої кімнати, після повернення озвучив рішення. Керуючись статтею 140-28-41 указу України, суд ухвалив клопотання задоволити провадження у справі за позовом виконкому Мукачівської міської ради про визнання застосування рішення органу адміністративного закритим. Стягнути з виконавчого комітету Мукачівської міської ради сплачену суму судового збору у розмірі 1600 гривень. На ухвалу суду може бути подана апеляційна скарга безпосередньо до апеляційного суду Закарпатської області до апеляційного суду Львівської області протягом 15 днів з дня його проголошення. Позивачі кажуть, рішенням суду задоволені. Ну і, власне, через те, що справа перебувала на розгляді у суді, орган місцевого самоврядування, міська сесія скасувала неправомірні рішення іншого органу самоврядування – Мукачівського міськвиконкому. На Закарпатті грузин з дипломатичним паспортом намагався провести контрабанду через кордон 22,5 тисячі пачок цигарок. Прикордонники спільно з митниками у пункті пропуску Ужгород припинили спробу незаконного переміщення через державний кордон великої партії незаконного тютюну. Виявили 45 ящиків з цигарками під час здійснення прикордонного контролю мікроавтобуса «Мерседес-Бенз Віано» чеської реєстрації. Наразі проводиться документування митного правопорушення, яке кваліфікується за статтею 471 Митного кодексу України.
Із січня черги на кордонах можуть значно збільшитись. З наступного року запроваджують перевірку відбитків пальців у осіб, які перетинають кордон з біометричними паспортами. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Таке нововведення викликане тим, що чимало громадян підробляють документи або використовують схожість на них інших осіб. Контроль за біометричними даними спільно здійснюватимуть прикордонники, міграційна служба, СБУ та Національна поліція. Біометричний контроль запроваджують на кордоні для іноземців 70 країн. Верховна Рада посилила відповідальність за порушення правил парковки. Цей закон запроваджує фотозйомку та відеозапис порушень правил зупинки, стоянки та паркування транспортних засобів. Крім цього, закон надає інспекторам з паркування право тимчасово евакуювати транспорт, якщо той суттєво перешкоджає дорожньому руху або створює загрозу безпеці руху. До випадків порушення паркування та стоянки віднесли, зокрема, розташування авто на трамвайних коліях, на пішохідних переходах і ближче 10 метрів від них з обох боків. Рятувальники на Драгобраті відшукали заблукалих туристів з Києва. Учора близько 15-ї години до оперативно-рятувальної служби надійшло повідомлення, що під час катання на лижах в районі гори Драгобрат заблукали туристи 87-го та 90-го років народження – жителі Києва. На пошук виїхали 4 рятувальники Ясінянського гірсько-пошукового рятувального відділення. Вже о 7:30 вечора заблукалих знайшли в районі полонини Урда. Медичної допомоги вони не потребували. Протягом 2017 року гірські рятувальники допомогли 246 туристам, що потрапили у небезпеку. 144 особам надали першу долікарську допомогу. Про це повідомили у ДСНС у Закарпатській області. Всього рятувальники здійснили 233 виїзди та виходи у гори. Також 4,5 тисячі туристів були надані консультації, зареєстровано та супроводжено туристичними маршрутами. Метеорологи попереджають, Україну знову чекають сильні снігопади та важка ситуація на дорогах. У п'ятницю майже в усіх областях пройдуть снігопади, а мешканцям західних областей варто готуватись до ожеледиць на дорогах. Цю інформацію повідомили у Закарпатському гідрометеоцентрі. Однак вже починаючи з вихідних настане тимчасове потепління. З новими тротуарами. У Рахівському селищі Ясіня зробили нові пішохідні доріжки в центрі населеного пункту. Кошти на це надійшли з держбюджету. Місцеві кажуть, ходити вулицею стало набагато легше. Про роботи, що вже вдалося виконати, та про плани на майбутнє, розкажуть мої колеги. У селищі Ясіня довгоочікувані зміни. Нарешті вдалося встановити нові тротуари у центрі населеного пункту. Роботи розпочалися і вони вже у стадії завершення. Як бачите, сьогодні вже завершують цю площу по обидвох сторонах центру. Ясіня прийшли ці роботи по встановленню бруківки. Кошти надійшли і субвенції, яку отримали за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Селищний голова каже, ще 10% від загальної суми виділили із місцевого бюджету. Ясінянці ж радіють, кажуть, зараз вже й ходити вулицею легше. Тротуари будуть гарні, не буде грязі, не буде, може буде чисто ходити по нашому селу. Легше, бруківка дуже гарна, ми дуже вдячні, все гарно. Будемо всі, не будемо ходити у резинових чоботах, але будемо ходити в туфельках. Селищний голова каже, попереду роботи ще дуже багато. Планують встановити бордюр на центральній дорозі, а також оновити систему освітлення. Не залишились без уваги. Діти, які перебувають на лікуванні в Закарпатській обласній дитячій лікарні, отримали солодкі подарунки до Нового року. Таку акцію для хворих діток організували члени обласного осередку радикальної партії Ляшка. Кожна дитина з нетерпінням чекає новорічних свят і, звичайно, на подарунки. Представники радикальної партії на Закарпатті створили справжній святковий настрій для дітей, які лікуються в обласній дитячій лікарні. Маленьким пацієнтам вручили новорічні подарунки. Сьогодні за дорученням лідера партії Олега Ляшка ми вітаємо діток, які, на жаль, на превеликий жаль, знаходяться зараз в обласній дитячій лікарні. Вітаємо з новорічними святами і хочемо побажати, щоб от вони були завжди дуже здорові і позитивні емоції, відчуття свята якраз забезпечувало їм хороший настрій і вони якнайшвидше одужували. В свою чергу дітлахи дякували не лише радісними посмішками, а навіть читали вірші. Під зелену, під ялинку, ставив Дід Мороз корзинку. Ні цукерки і пакунки, ні солодощі та дарунки. І для цуцика сюрприз кістку Дід Мороз приніс. Дивні кульки на ялинці, і рожеві, жовті, сині. Ти вже догадався, хто між ними заховався?
Дід Мороз та ще й Новий рік побажати нам щастя встиг. Діти та їх батьки вдячні за таку увагу і за те, що для маленьких пацієнтів створюють новорічний настрій. Варто пам'ятати, що дітям важливо отримувати не лише матеріальні подарунки, а й позитивні емоції. Ми ще даруємо емоції. Зокрема, вже 4 рази безкоштовно дітки Мукачева і Мукачівського району мали можливість переглядати нові фільми в сучасних кінотеатрах міста Тячів, міста Мукачево. Вони мали можливість бачити от завдяки голові Мукачівської міської організації Володимиру Шубцю, який надав їм таку можливість. Прекрасно. Тож вітаємо із прийдешніми святами і бажаємо діткам міцного здоров'я та якнайшвидшого одужання. Свіжу ялинку замість зрубаної. У Перечинському лісгоспі продовжили минулорічну акцію. Тут пропонують на Новий рік придбати дереце огорчику. Чи користуються попитом такі ялинки? Дивіться у наступному сюжеті. Пухнасті, зелені та ароматні. Ці лісові красуні прикрасять чиюсь оселю на Новий рік. В Перечинському лісгоспі так само, як торік, пропонують придбати ялинку в горщику. Цю акцію продовжили, але дещо її, скажімо, модифікували. Тому що в минулому році ми здавали ялинку в оренду, але ні одну ялинку в минулому році не було повернуто. Люди практично всі ялинки висадили в себе біля будинків, тому в цьому році ми вирішили просто ялинки продавати в горщиках. Не рубати їх, а продавати в горщиках. На Перечинщині хвойних насаджень не так багато, а такі деревця користуються неабияким попитом, кажуть лісівники. Замість того, аби купляти зрубану ялинку на Новий рік, тут пропонують придбати справжню живу та ароматну лісову красуню. Така ялинка зможе тішити око набагато довше, ну а після свят деревце не піде на смітник, а буде рости собі і далі. Торік за ялинками приїжджали сюди навіть з інших районів Закарпаття. Цього року переконані, попит буде ще більший. В минулому році нами було десь порядка 60 ялинок, скажімо, продано чи здано в оренду. Але попит був набагато більший. В цьому році ми вже маємо 60 ялинок, але ще плануємо десь порядка 30 ялинок таких ще довести, тому що люди дзвонять, люди звертаються. Особливого догляду така ялинка не потребує. Поливати її варто 2 рази на тиждень, а через місяць потрібно висадити в землю. В горщику вона довго жити не буде, кореневій системі тут замало місця. А ростуть такі ялинки зазвичай у лісах, де кислий ґрунт. Частину ялинок беремо звідси, ті, що продаємо в горщиках. От такі от самосівки вибираємо і висаджуємо у ті горщики, потім фактично населення від нас забирає їх. Нашими попередниками тут була висаджена плантація новорічних ялинок, але як ми вже бачимо, ялинки вже переросли як такі, що використовують для новорічних свят, тому вони зараз перетворилися фактично у рукотворний ліс. Акцію «Ялинка в горщику» підхопили і в інших лісгоспах, що не може не тішити, кажуть лісівники. Адже це означає, люди розуміють, природу варто берегти. Санта-Клаусів на велосипедах днями могли побачити жителі міста Хуст. Цього року, так само, як і торік, громадська організація «Велооб'єднання» організувала велопробіг «Санта-Байк-Фест». Більше про оригінальний заїзд дивіться у наступному сюжеті. Костюмований велопробіг на честь новорічно-різдвяних свят у Хусті проводять далеко не вперше. Санта Байк Фест, таку він має традиційну назву, за 4 роки свого існування має шалену популярність. Все більше людей підключається до цього. Тож атмосфера, кльова погода, новорічний настрій присутній, смачна їжа, вино, глінтвейн. Ну і популяризація активного способу життя, тобто кататися на велосипеді і бути активним. Я взагалі приймаю участь перший раз і хочу вам сказати, що дуже-дуже святковий настрій. Передаю таку естафету і запрошую всіх – директорів, заучів, педагогів – приєднатися до цієї акції, підтримати молодь, підтримати організаторів, тому що це дуже класно. Всіх запрошую. З наступаючим Новим роком! Черговий велозаїзд зібрав сотню учасників різного віку. Наймолодшому років 10, а найстаршому – близько 50. Громадська організація «Велооб'єднання» організувала «Санта-Бай», а також подбала про безпеку. Маршрут околиця міста близько 4 кілометрів. Тут виїжджаємо в центральну частину, маленькі такі коло по об'їзній.
ми залучаємо багато дітей до цього, щоб вони могли успішно подолати. У нас є супровід ГАІ, тобто батьки можуть не переживати за своїх дітей. У нас є декілька людей, які будуть дуже уважними і за цим наблюдати. Мати з собою новорічну атрибутику стало головною умовою заходу. Відтак всі охочі хустяни, які звичайний одяг замінили на шуби та костюми Санти, сідали на велосипеди і долучалися. Крім того, чоловіки мали й бороду, решта учасників – різдвяні шапки, а їхні залізні коні були прикрашені дощиком. Цього року дуже нас порадувала погода наша і кількість учасників. Уже людям якби стало так дуже зручно приходити на велосипедах на наші велопробіги. Нема вже тої якоїсь там стидливості, що там в мене не той велосипед або ще якось. Тепер дуже радує, просто велосипед, дощик, шапка Діда Мороза, в кого є борода, в кого є костюм. Прийшли. Основна мета – то, як підняти людям настрій. Після цього всіх радо організація порадує якимось напоєм смачним, гарячим чаєм або ще чимось. І за здоровий спосіб життя, як завжди. Отож, перед Новим роком побачити Санта-Клаусів на велосипедах прямісінько на вулицях цілком можливо. Хуст не перестає дивувати. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Загроза суву, небезпека поруч. Тур для екскурсоводів. Перспективи розвитку туризму. Такою була інформаційна п'ятниця. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось у наступних випусках.